Дресирувальник Сергій Пальохін щойно повернувся з подорожі Західною Україною. Звідти привіз бурого, клишоногого, нового мешканця зоокутку. Ви вже з ним подружилися? Дуже чувствують. Прожив этот мішка в этой клітці 3 роки. Почти безвихідно, кроме как на представлення. От його викупив. Зараз йому зроблю той же самий вольєр, хороший, удобний, щоб мішка собі жив і, скажімо, радувався. Цей зоокуток повноцінно запрацював лише у липні. Наразі тут перебуває 20 тварин 5 різних видів. Окрім великих хижаків, є кенгуру, єнотоподібний собака та лисиці. З животним вольєри достатньо робиться просторний, провітрюємо. От зараз сьогодні планую закінчити 2 вольєри для лисичок і для єнотоподібної собаки. Леви живуть тут вже давно. На початку літа у хижаків з'явилося потомство – 4 левенят. Саме вони – зірки цього міні-зоопарку. Маленькі і поки що безпечні для відвідувачів. Тому від бажаючих сфотографуватися немає відбою. Дуже я вражена. Ніколи такого не відчувала ще. Це вперше ви тримаєте? Так, вперше. І як воно тримати лева? Класно. Прикольний такий, такий тверденький чуть-чуть. Емоції не передати. Відвідувачів не відлякує навіть невдале місце розташування. Це околиця мікрорайону Дубове з поганою дорогою, поруч з озером. За 3 тижні тут встигли побувати гості з Вінниці, Тернополя, Львова та навіть Канади. Мені знайомі сьогодні сказали. Я не знав, що воно таке є. Через інтернет. Тому приїхали подивитися, діток привезли. Дітки дуже довольні. Міні-зоопарк існує за кошти благодійників та пожертви відвідувачів. Нині триває збір підписів під письмовим зверненням до Хмельницького міського голови та депутатів про виділення земельної ділянки для розміщення тварин у центрі. Свій підпис на папері вже встигли поставити більше 1000 людей. У нас є багато місць, такої, як і в парки, далекі сторони парка, які зараз мусором засипані. Так само половина вулиці Прибужської, теж там можна спокійно виділити, могли б і там створити, допустимо, умови, зробити нормальний повноцінний зоопарк. Паралельно на сайті міської ради зареєстровано електронну петицію про виділення під зоопарк земельної ділянки у центрі Хмельницького. Поки що ця петиція зібрала менше 100 з 500 необхідних голосів. На сьогоднішній день петиція, що на розгляді знаходиться щодо виділення земельної ділянки під зоокуток. В разі, якщо петиція набирає певну кількість голосів, це в нас по місту 500, ми тоді беремо цю петицію на розгляд. Тим часом Сергій Пальохін планує привезти у міні-зоопарк в Дубове верблюда та японську макаку. 4 левенят незабаром вирушать у інші зоопарки країни. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан для інформаційного випуску.